яких я відштовхуюся. Основні це ті, що класичні? Класичні і стронтменівські. Для мене це все основні вправи. Тобто я ніколи в житті там жим лежачи не сприймав як основну фразу, хоча для когось вона основна фраза. Я ніколи там біцепси і всяку таку біду не рахував за вправи якісь. У мене є присід, у мене є станова. Це те, від чого стронтмен в принципі сильний у всьому. У мене є логліфт, дамбл, валізи, йок, кулі. Це то стандартне, що я вчу завжди і вдосконалюю по стронтмену. Коромисло 550 кг на 6 метрів на змагання. Логліфт 175 кг у Савіцкаса в Литві на чемпіонаті світу. Валізи, я максимум, по-моєму, 150 на 12, дай я тоді в залі заніс. Але це в мене, типу, ахіллесова п'ята дуже серйозна. Кулі, ну, 160 я тоді за хвилину на 6 закинув, але я думаю, що то, в принципі, тимчасово було. Тобто я думаю, що це можна вдосконалювати і вдосконалювати. Воно настільки все складно, коли ти цим займаєшся багато років, передати, чи ти на когось дивишся, чи ти на когось рівняєшся. Я можу точно сказати, що є атлети, які мене мотивують до занять на різних рівнях. Та? Першу найбільшу мотивацію дає мені Пашка, бо я поруч з ним з дня в день. Це там не гарні слова, нічого, це просто людина, яка працює поруч зі мною. І мене просто зажирає, якщо він прогресує, а я ні. І тому я починаю там резину ту в залі гризти, просто щоб показати кращі показники, результати, розібратися, чому я щось роблю неправильно. Там вище це там з діючих атлетів Тор. Взагалі все життя це був Шварц, ясна річ, який мотивував мене не тільки в спорті, а там в принципі у всьому житті. Але по вправах, якщо говорити, я дивлюся майже всіх діючих стронгів, які показують найкращі результати в світі. І відповідно намагаюся підібрати щось своє. Я намагаюся розібратися, чому вони це роблять так, але щоб я реально починав використовувати якісь їхні техніки, чи я починав робити так, як вони, я такого не пригадаю, тому що йде спроба, а потім ти розумієш, чи призвичається твій організм, чи не призвичається, чи підходить, чи не підходить. І воно таке, знаєш, виходить, що калька тут не пасує, як на мене. Ярик Біст, у нас була така фішка, яка мені, походу, конвертнулась в йог зараз, знаєш. Ми виходили в Стрийський парк в дощ, і я був в першій лінії схватки. Я був десь 92 кілограми, у мене напарники були 100 і 110 відповідно. Перша лінія, троє людей. Вибирав тренер таку досить круту гірку, схил. І ти береш свого напарника на плечі, вибігаєш на цю гірку, спускаєшся, береш свого напарника на руки. Вибігаєш, спускаєшся, береш на одне плече, вибігаєш, спускаєшся, береш на друге плече, вибігаєш, спускаєшся. І потім тільки він починає це саме робити з тобою. І коли він закінчує, ти починаєш це робити знову. І таких 3-4 повторень. Відповідно, сказати, що в мене є база силової ходів спорту? Ні. Але мій ігровий вид спорту мене настільки забембав в плані сили, що якось воно мені вдалося. Ну і плюс треба віддати належне, що взимку ми все ж таки ходили в качалку. У нас там були своєрідні вправи і все решта, але м'язи, напевно, до якоїсь роботи звикли, своєрідної, важкої. Ну і, типу, піднімати можна. Я зараз виключив все повністю гімно. Це що? Це всякі вафельки, шоколадки, морозиво і так далі. Замінив їх кашами ту всю калорійність, але насправді, якщо пропорцію там
то в каші там виявляється дуже багато. І замінив всякі чиа, бобоа, кокоа теж на каші. У мене 4 прийоми їжі по 1000 калорій з гаком. Ну, типу, я десь на 4 виходжу. Але при цьому всьому кашами і не червоним м'ясом це важко зробити. Слухай, я собі подумав, ти контент наламав сьогодні. Чого? Не могли одразу харчування зняти, розумієш? А. На хінкалі. У мене найбільше з'їдав, це було там, або 32, або 34. А з Юрою ми з'їдали тоді, скільки ми з'їли? По 23. Ні, більше. Плюс хачапурі, плюс ще якусь так, біду. Ну, така річ. Тобто ми так, щоб сісти суто ж хінкалі жерти, у нас такого не було. Ну, тіпа, що ми прийшли голодні, їли хінкалі. А так, щоб середньостатистичний наш прийом їжі, це 20. 20, поїсти. А якщо в калорії переводити, скільки це? 20 хінкалі – це 4000 калорій. Ну, типу, зараз у мене середня сніданок, коли зараз калорії, у мене середній сніданок виходить там 1600-2000 калорій сніданок. Сніданок? Так. Ну, а потім десь там по 1500 прийомів. Скільки прийомів? Мене трохи змазано. Ну, мене зараз стараюся, що в мене не падало на спіти. Ну, перед це під 6, 6 десь, виходить. 5 по півтори, це у нас виходить 7,5. Ні, не 5 по півтори, кажу. 5 тисяч калорій. 5 тисяч калорій, щоб не мене вот, планка 5 тисяч по нижче. 8 тисяч тор їсть. Ну, він типу, раз попробував 10, але це... Ні, він з'їдав 13, 14. Він з'їдав 13. А Брайан Шо раз відсвяткував 250 тисяч підписників на Ютубі і попробував жерти 25 тисяч калорій. 23. І після 23 тисячі він сказав, напевно, я піду бекати. One and only Arnold Schwarzenegger! I ate a lot of meat. They showed us commercials. Steak, that's what a man eats. Selling that idea that real men eat meat. Serious man food. But you got to understand, that's marketing. That's not based on reality. Добре, дам повну відповідь. Фільм мене, не провалив, це херня. Це, як це? Резюме фільму, типу, підсумок. До мене прийшли, дивись, це хайпова тема. А ще людей люблять травити тим, в якій сфері вони дуже мало дають дупля. В чому люди мало дають дупля? Правильно, в спорті. Вони взагалі в ньому не відстрелюють. Їм все рівно, що, де і як відбувається. І от до мене приходить одна екоактивістка, веганша, бєшана взагалі, дівчина на тому всьому в хорошому розумінні. Ні, але каже, а я знаю, що рекорд світу в коромислі, супер-йоку, поставив веган. А вона говорила про того чувака, який 550 проніс. Це ну, давно типу, рекорд навіть в Україні. Так. Я носив 550, Новіков проніс 550. Ну, типу, це... Навіть я носив параметрів. А от такі, як вони, так, такі, як вони беруть, витягують цю, знаєш, о, рекордсмен світу, веган. І давай травити всіх тою тємою. Насправді, того чувака не знав ні я, ні Юра. Хтось, я ще не знаю, хтось такий. Я й досі не знаю імені. Ти ж наш кандидат майстра спорту за школи атлетики, так? Так. Ти будеш... Десь змагатися, щоб опробувати. Ну, дивися. І в цьому році я не їхав на Арнольд. Думав, що поїду на Арнольд, але не поїхав. Тому я не готувався по штанці. Якщо б я знав швидше, що я не поїду на Арнольд, або готувався по штанці, може, все-таки теж є таке бажання виконати майстра спорту. Для мене це цілком реально. Тобі допомагає це, що тебе техніка з важкої атлетики в самій лайні? В деяких правах так. Ну, по-любому, це вибухова сила. Це швидко слова витривалість. Помагає однозначно. Тренування в залі, тільки в куточку стронгмена, чи там біцепси, блоки, все це тренує раз ніколи, одну-дві вправи. Ну, тому що він працює в мене на тягах, на тих же валізах, на підтягування. То окремо ти не робиш? Для чого? Для мене більше важливіше тріцепс. Ну, тріцепс я бачу, що ти окремо качаєш. Так, тріцепс роблю і в блоці, і жими різні. Тобто, ну, зручно розумію, відсотки 70 роки плечах, ніж це є тріцепс. Лише тріцепс – це біцепс. Я мінімум 8 годин в день, деколи буває, що годин вночі. І деколи буває годинку після день. Тому що в мене обід завжди вільний від роботи. Я встаю десь 8. А коли багато роботи, то буває там, що 6, пів 7. Максимальні показники по тих вправах, які є в тебе. Щоб валіз брати, по-моєму, я носив 180 на 17 метрів, здається, на 20. Не 15, просто було 30, або 17, або 20 метрів в тому районі. Хоча тоді не можна було нести більше, тому що форма була хороша. Тяга була 340, це ж був кінець сезону. Тому теж, це, напевно, нелогічно грати кращим показником. На змаганнях робив аксель
300 на 7, 320 на 3, теж аксель. Штангу 320 робив на 3 теж, недавно теж досить легко. Ну, я думаю, десь в районі 350-400 був максимум в цьому сезоні. Попередньому, точніше. В цьому планка вийти на 380 під 400. А ну тяга 500 хола. Ну, завжди чи так? Досить важко, тому що він тягнув екіпіровці. Там в нього був. Та, екіпіровку пробував, але однослойне, вона на мене була трошки завелика. То ну, не можу сказати, що це була перша екіпіровка під мене зроблена. У нього екіпіровка була шита під нього. Тобто він її не працював, він не тренувався. Я тренуюсь без екіпіровки лише в лямках. Ну і пояс лямки, все. Максимум не офіційно зареєстрований, максимум який робив, скільки буде тягнути? Тягнув? 340 якось. То максимум навіть на тренування? Ну, майте не штангу і так.